отличается від цього. То же саме і від цих от, взяти мін. Оцих протипіхотів. Сьогодні у місті Луцьку рятувальники спільно з громадською організацією «Добровільне пожежне товариство», ну фактично з волонтерами, проводять просвітницьку акцію для поширення правил безпеки, знань з правил безпеки і дій на випадок різного роду надзвичайних ситуацій в одному з густонаселених житлових кварталів міста Луцька. Тобто ми проводимо цю роботу для того, щоб донести до населення, як запобігти біді, як не стати жертвою вибухонебезпечних предметів або інших предметів, а також вчимо людей, як правильно рятувати людину, надати їй першу медичну допомогу, тобто проводити штучне дихання та непрямий масаж серця. Такі акції будемо проводити і в подальшому, тобто плануємо залучити інші структури, інші громадські організації, а також всі наявні в нас сили і засоби. Це обладнання, яке тут було закуплено для цього заходу, ми закупили в рамках міжнародного проєкту «Молодь прикордоння разом за безпеку». І тепер використовуємо його для того, щоб навчати громадян, дітей, підростаюче покоління правилам порятунку людини. Такі акції будуть анонсовані на нашому веб-сайті Управління Державної служби надзвичайних ситуацій. А проводяться вони на виконання рішень Кабінету міністрів і органів влади щодо посилення роботи з навчання населення правилам безпеки життєдіяльності і дій на випадок різного роду надзвичайних ситуацій.